Хей-хей, з вами Делерей. В грі War Thunder можна знайти дуже велику кількість техніки, дивлячись на яку розбігаються очі. Основними та найпопулярнішими націями в грі рахуються США, СРСР та Німеччина. І в цьому відео ми продовжимо розбирати німецькі танки. До речі, якщо ти ще не бачив першу частину, рекомендую зробити це прямо зараз. А саме на цьому моменті ми починаємо розглядати другий ранг Німеччини. Танки обирати будемо точно так само, як і в першому відео, а точніше за бойовим рейтингом. Тобто з меншого до більшого. Перший на другому ранку є зенітка СДКФЗ-6-2. Вона озброєна дуже потужною гарматою, яка може з легкістю справлятися як з літаками, так і з наземною технікою. Не будемо довго затримуватися, тому відразу переходимо до ПЗ-4Ф1, який є продовженням тих самих німецьких кумулятивних короткостволів. І, як зрозуміло, нічого дуже сильно в себе не представляє. На 2.3 нас зустрічає люта імба під назвою Мардер 3. Ця самохідна установка може на раз-два розносити будь-яких противників, навіть якщо буде внизу списку в бою. 2.7 володіє всього-навсього одним танком, і це ПЗ-3Й1. Цей панзер є модифікацією попередньої версії, з укріпленою баштою, але при цьому він вже має трішки більш пробивні снаряди. На 3.0 у нас є багато танків, але перший розглянемо Пуму, або ще СДКФЗ-234-2. Цей легкий танк є найпопулярніший на цьому бою. А все завдяки хорошій динаміці, що дозволяє йому заїжджати в борти до противників. Слідуючий танк, а точніше САУ, буде Стах-42G. Це кумулятивна САУ, яка має дуже непоганий пробій та бронювання, але має деякі проблеми з дамагом. Раз ми вже оглядаємо САУ, то на 3.0 є ще й модифікації попередньої імби. Мардер 3H, яка вже обладнана трішки переробленою баштою, та має навіть ще більш пробивні снаряди. Останній танк на 3.0 – це ПЗ-3Л. Стандартний німецький естет того часу. Достатньо погане бронювання, але ніби пробивна гармата. Переходячи на 3.3, відразу ж розглянемо модифікації попереднього танку, а саме ПЗ-3М. У цього варіанту вже є кумулятивні екрани на бортах та додатковий кулемет на даху. Також на цьому бойовому рейтингу є відразу два четвертих панзерів. Перший з них ПЗ-4Ф2. Обладнаний він вже більш пробивною гарматою, але при цьому має трішки довшу перезарядку. Інший панзер, тобто ПЗ-4G, точно такий ж, як і попередній. Відрізняється тільки забарвленням та вміє ставити повноцінну димову завісу. Ще на цьому БРі є САУ. Це штук 3F, який має точно таку ж гармату, як в четвертих панзерів, але ніби трішки краще бронювання. Остання техніка на цьому бойовому рейтингу – це зенітка СДКФЗ-251-21. Її три кулемети здатні з легкістю збивати різного виду літаки. На 3.7 у нас є цілих два панзери. Перший з них – ПЗ-4H. Цей має кумулятивні екрани, пробивну гармату та трішки покращене бронювання корпусу. Інший, тобто ПЗ-4Й, не має нічого з цього, крім гармати. Не знаю, чому він розташований нижче в гілці. На цьому бойовому рейтингу ще є дуже потужна САУ, а саме Дікер Макс. Озброєний він напрочуд потужною гарматою, яка здатна виносити будь-якого противника ваншотом. А ще має дуже круті кути вертикального наведення. Останній танк на другому ранку – це штук 3G. Вона має доволі хороше бронювання, а також вже більш пробивний снаряд, що дає їй можливість виносити противників з легкістю. Можемо зробити висновок, що на другому ранку в Німеччині є доволі цікаві, а деколи й дуже потужні танки. А зараз, якщо тобі сподобалось саме це відео, то залиш, будь ласка, лайк, напиши теплий коментар та обов'язково підпишись. На зв'язку був Делерей, всього найкращого. Що ти шукаєш в думках хащу, її зерна, наче спечено.